Лише 10% родин в Україні рівномірно розподіляють домашні обов'язки. Таким є результати останніх досліджень Фонду ООН в галузі народонаселення. Щоб досягти рівноправного батьківства, в багатьох містах України почав свою роботу проєкт «Тато-хаб». Такий центр відкрили і в Запоріжжі. Це стало можливим завдяки фонду «Посмішка.UA» та за підтримки громадської організації «Платформа спільних дій», де, власне, і проходять зустрічі. В Україні це 10 тато-хабів, наш запорізький є 10-тим, і вони створені, працюють в різних форматах. Мета того, щоб батько був залучений саме до виховання дітей, і в нас поділяється так, що жінка повинна займатися виключно домашнім господарством або вихованням дитини, а батько повинен заробляти гроші. Але це насправді можна зробити дещо цікавішим процесом і залучати саме батька в цей процес, і таким чином виграє вся родина. Один з учасників тренінгу Кирило разом з дружиною виховує трьох доньок. Чоловік розповів, для нього участь в проєкті «Тато-хаб» – це можливість обмінюватися досвідом з іншими батьками. Це обмін досвідом між такими ж батьками, між татами, досвідом, як спілкуватись з дитиною, як проводити час разом. І це дуже, ну, для мене це найцінніше з проєкту «Тато-хаб». Ну, а зараз ще ми вже котрий раз збираємося саме в «Тато-хабі», ми отримаємо ще і теоретичну інформацію про те, як спілкуватися з дітьми. Участь у проєкті безкоштовна, і долучитися може кожен, хто вже виховує дітей або лише готується до батьківства. Цей проєкт, він більше про відповідальність, більше про залучення татівства, залучення татів до виховання і про партнерство в родині, про розділення деяких ролей між обома батьками. Ми даємо як психологи інформацію, і відбувається такий чи мозговим штурмом, чи просто якимось там спілкуванням, досвідом діляться, як це було в них, як це може бути.